Усім доброго дня. Сьогодні в нас 26 травня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати вам результат моєї роботи по сливкам в цьому році, розповісти, чим я обробляв, розповім схему обробок цьогорічну. Кожен рік я міняю схему обробок, щоб розуміти, які препарати працюють добре, які препарати можна вичеркувати з обіходу. Ось такий має стан сливки, добре запилені. Дуже непогано все виглядає. Листя чистеньке, шкідників я не бачу. Де-не-де хапанула клястера, ну то не критично. Було б цікаво, якби ви відписались і розповіли, чим ви кропили в цьому році свій сливовий сад, який маєте результат. Було б цікаво і мені подивитись. І я так вважаю, що садівникам було б теж цікаво подивитись, яка ситуація у кого в саду. І чим треба обробляти, а чим не стоїть. Це в нас золота капля. Теж є трохи зав'язі. Ось бачите, висить цей сорт такий. Його треба кропити доволі частенько, бо він хворіє. Але якщо провести обробітки, все з цим сортом добре. Ось такий от мають стан. Вже приріст є десь сантиметрів по 40. Вже навіть пішли гілки другого порядка. В цьому році зима була м'яка, то напилилося, нав'язалося дуже багато всього. Завізі скільки вон все висить. Оце все треба нормувати буде десь через тиждень, бо це дуже забагато. Гляньте, це дуже багато. Зараз пробігу ще по деяких сортах. Ось диплоїдна сливка теж дуже гарно запилилася. Ось диплоїдна сливка теж є. Є де-не-де на листях, ось покажу. Це клястероспіроз. Провтикав в цьому році трохи. Ну це незначне. Зробив вчасно обробку і вже отрослось гарненьке листя. Без хвороби. Так, ну зараз обійду. Це в мене тут є дерева, на яких багато сортів. Я зацепив, щоб побачити, де є що. Так, ну ось загрузка дуже цікава, дуже гарна. Але треба буде все нормувати. Так. Ну таке листя на... Це у нас сливка Анжеліно. Теж пагінці добре розвиваються. Такі вже великі. Все, почекав. Дуже сильно весною. Бо дерева були вже дуже громадні. Для того, щоб отримати гарний приріст в цьому році. Першу обробку я проводив, коли тільки-тільки побачив, що почали бурунки набухати. Проводив я весь садок, прискав бордоською сумішу. Робив сам цей препарат, купував мідний купорос і купував вапно. Мідного кидав 300 грамів на 10 літрів води, вапна я кидав 400 грамів на 10 літрів води. І все, опанув весь садок свій. Це була перша, сама основна обробка мідним препаратом. Без неї зараз нікуди. Ні по абрикосам, ні по сливкам, ні по персикам. Це в нас, кстати, диплоїдна сливка Широ. Отак запилилася. Отакий має вигляд. Такі сливенькі. Другу обробку я проводив, тільки побачив зелений конус. Проводив препаратом Мідян Екстра. Його я кидав 25 мл на 10 літрів води. І обробляв дуже добрий садок, бо це препарат йде контактний, не системник. Контактним препаратами треба дуже щільно заливати садок, щоб попасти на деревину, на бруньки, щоб все добре спрацювало. Це в нас сорт, отак запилився, Оцарк Прем'єр. Оце все, щоб добитись дуже крупних плодів, отут нормувати і оставляти максимум
3-4 плода, щоб вони були по 150 грам. Якщо залишити оце все, вони будуть, ну, грамів по 70, десь так. Дуже гарне запилення. Тільки багато роботи буде з нормуванням. Ось. Такі сливки висять. Третю обробку по сливкам проводив, коли вже сливки почали цвісти. Десь процентів 30-40 квітоньки розквітли. Я обробляв препаратом Моспілан. Клав його 6 грамів на 10 літрів води і препаратом Хорус. Його я клав 3 грамів на 10 літрів води. Це я проходив, коли сливки цвіли. Моспілан препарат не шкодить бджолам, так що можна його використовувати по цвіту. Це була третя обробка моїх сливок. Четверту обробку я проводив, коли вже сливки поцвітали. Це десь було днів через 10. Тоді, коли я побачив вже першу завязь, перші малесенькі подяки. Проводив обробіток препаратом NGO. Його я клав 3,6 мл на 10 літрів води і препарат Топсін М. Топсін М я клав 15 мл на 10 літрів води. Усе в один бачок і проводив обробіток. Ну і отакий результат ми маємо на цей час. Сливка здорова. Десь хапанула трохи клястера спіріозу, ну це не критично, це деякі листочки. Так що отаке маємо, отакий стан по сливкам. Кому було цікаво, ставте обов'язково лайки, вподобайки. Це дуже допомагає моєму каналу в розвитку. Ну а так, до наступних відео. Пока-пока.